Карл Чапек Війна з саламандрами. Синдикат Саламандра. Голова зборів Бонді задзвонив у дзвіночок і підвівся. Шановні панове, почав він. Я маю честь відкрити позачергові загальні збори акціонерів Тихоокеанського експортного товариства. Вітаю всіх присутніх і дякую за активну участь у зборах. Панове, провадив він, мені припав невеселий обов'язок повідомити сумну новину. Капітана Йозефа Вантоха вже нема на світі. Помер наш, так би мовити, засновник, людина, в чиїй голові зародилася щаслива думка зав'язати торговельні зносини. З тисячами островів Далекого Тихого океану, наш перший капітан і найретельніший співробітник. На початку цього року він помер від апоплексичного удару на борту нашого пароплава Шарк поблизу острова Фанінга під час виконання службових обов'язків. Прошу вшанувати його пам'ять уставанням. Присутні попідводились, грюкуючи стільцями і застигли в урочистій тиші, опановані спільною думкою, чи не затягнуться ці загальні збори дуже надовго. Бідний старий Вантох!» – подумав по-справжньому зворушений Бонді, що з нього стало тепер певне, скинули на дошці в море, ото, мабуть, шубовснуло. Славний був чолов'яга, і очі такі голубі. Дякую вам, панове! Додав він коротко, за те, що ви так щиро вшанували пам'ять капітана Вантоха, мого особистого приятеля. А тепер я попрошу пана директора Волавку познайомити вас із економічними перспективами тет у цьому році. Цифри ще не остаточні, але навряд чи можна сподіватися, що вони істотно зміняться до кінця року. Прошу, пане директоре. Вельми шановні панове. задзюркотів голос пана директора Волавки, – і посипались при новини. Становище на ринку перлів украй незадовільне. Після минулого року, в якому видобуток перлів зріс у 20 разів проти дуже сприятливого 1925-го, ціни почали катастрофічно падати і впали аж на 65%. Тому правління вирішило не викидати на ринок добути цього року товар, а зберігати його, поки зросте попит. На жаль, торік восени перли вийшли з моди, очевидно, тому що так подешевшили. В нашій Амстердамській філії на сьогоднішній день лежить понад 200 тисяч перлин, збути які зараз майже неможливо. Натомість у цьому році, дзюркотів далі директор Волавка, видобуток перлів значно зменшився. Довелося облишити цілу низку родовищ, бо прибуток із них не покриває навіть транспортних видатків. Родовища, відкриті 2-3 роки тому, очевидно, вже більшою чи меншою мірою вичерпані, тому управління вирішило звернути увагу на інші продукти морських глибин: корали, перламутр і морські губки. Справді, збут ювелірних виробів з коралів пощастило пожвавити, але ця кон'юнктура поки що сприятливіша для італійських коралів, ніж для тихоокеанських. Правління вивчає також можливості інтенсивного рибальства в глибинах Тихого океану. Проблема полягає головним чином у тому, як транспортувати звідти рибу на європейські та американські ринки. Поки що результати досліджень не дуже втішні. Директор трохи підніс голос. Зате до певної міри зріс обсяг супутної торгівлі іншими товарами. Вивіс на тихоокеанські острови тканин, емальованого посуду, радіоприймачів та рукавичок. Цю торгівлю можна ще розвивати і розширювати. Вже цього року її баланс буде підбито з досить незначним дефіцитом. Одначе про те, щоб наприкінці року тет виплатило по своїх акціях якісь дивіденти, нема чого й думати, і тому управління наперед оголошує, що цього разу воно відмовляється від будь-яких тантєм і винагород. Запала довга й гнітюча тиша. Цікаво, який він на вигляд той острів Фанінга, думав Бонді. Сердеха Вантох помер, як справжній моряк. Жаль його, добрий був чоловік. Ще ж не такий старий, не старший за мене. Слова попросив доктор Губка. Далі ми цитуватимемо протокол позачергових загальних зборів. Тихоокеанського експортного товариства. Доктор Губка питає, чи не ставиться питання про ліквідацію тет. Бонді відповідає, що правління вирішило в цій справі почекати інших пропозицій. Луї Бонанфан висловлює закид правлінню, що товариство не мало на родовищах постійних представників, які, приймаючи добуті перли, перевіряли б, чи видобуток проводиться досить інтенсивно і кваліфіковано. Директор Волавка зауважує, що таке питання розглядалось, але з'ясовано, що це надміру збільшило б накладні витрати. Довелось би тримати принаймні три сотні платних агентів, а потім зважте самі, як можливо було б контролювати цих агентів, чи здають вони всі добуті перли. Брінкелар питає, чи можна довіряти саламандрам, що вони справді здають усі знайдені перли, а не продають їх ще комусь, окрім уповноважених осіб Тихоокеанського експортного товариства. Бонді відзначає, що це була перша публічна згадка про саламандр. Досі вважалося за правило не згадувати на зборах акціонерів ніяких подробиць того, в який спосіб добувають перли. І нагадує, що саме заради цього була обрана нейтральна назва Тихоокеанське експортне товариство. Брінкалер знову ставить запитання, чи на зборах заборонено говорити про речі, які стосуються інтересів товариства, а крім того, давно відомі як найширші громадськості. Бонді відповідає, йдеться не про заборону, а просто про те, що досі цього не було. Він навіть радий, що тепер можна говорити відвертіше. На перше запитання пана Брінкалера він може відповісти, що наскільки йому відомо, нема ніяких підстав сумніватись у бездоганній чесності й працьовитості саламандр, зайнятих на добування перлів та коралів. Одначе треба рахуватися з тим, що наявні родовища перлів уже вичерпані або ж будуть вичерпані найближчим часом. Ну а щодо нових родовищ, треба сказати, що саме в пошуках ще не експлуатованих островів помер наш незабутній співробітник капітан Ван Тох. І поки що нема змоги замінити його людиною, що мала б такий досвід і відзначалася б такою чесністю і такою любов'ю до справи. Полковник Брайт, беззастережно визнавши заслуги капітана Вантоха, відзначає про те, що капітан, смерть якого сповнила жалем усіх, надмірно панькався з вищезгаданими саламандрами. Схвальні вигуки не було ніякої потреби постачати саламандрам ножі та інше знаряддя», Такої високої якості, як це робив покійний капітан Вантох, і не треба було так багато витрачати на їхню годівлю. Можна було значно зменшити видатки, пов'язані з утриманням саламандр, і тим самим підвищити прибутки товариства у гучні оплески. Віцеголова Гілберт висловлює згоду з полковником Брайтом, але відзначає, що поки був живий капітан Вантох, у цьому напрямку нічого не можна було зробити. Капітан Вантох твердив, що він має перед саламандрами особисті зобов'язання. І з різних причин неможливо і недоцільно не зважати в цьому відношенні на бажання старого капітана. Курт фон Фріш питає, чи не можна знайти для саламандр іншу роботу по змозі прибутковішу, ніж добування перлів. Варто було узяти до уваги їхні природжені, як у бобрів, здібності для будування дамб та інших споруд під водою. Може, вдалося б використати їх для поглиблення гаваней, будівництва хвилерізів та для всяких інших підводних робіт. Бонді повідомляє, що правління інтенсивно працює над цим питанням, безперечно, в цьому напрямку відкриваються великі можливості. Він відзначає, що число саламандри, яке є власністю товариства, становить уже близько 6 мільйонів. А коли зважити, що пара саламандр дає за рік близько сотні поголовків. То наступного року ми можемо мати 300 мільйонів саламандр, а за 10 років їхня чисельність досягне просто таки астрономічної величини. Бонді ставить питання, що збирається товариство робити з цією безліччю саламандр, яких і тепер уже на переповнених саламандрових фермах через нестачу природної поживи, доводиться підгодовувати копрою, картоплею, кукурудзою тощо. Фон Фріш запитує, чи м'ясо саламандри є стівне. Гілберт ні. Шкіра їхня теж ні на що не придатна. Бо ставить перед правлінням запитання, що в такому разі воно збирається робити. Бонді підводиться. Шановні панове, ми скликали ці позачергові загальні збори, щоб відверто повідомити вас про те, що перспективи нашого товариства вкрай сумні. Хоч у минулі роки дозвольте мені нагадати. Воно з гордістю виплачувало від 20 до 23% дивідентів, опріч достатніх відрахунків у резерви і на амортизацію. Тепер ми мистимо на роздоріжжі. Спосіб провадження справ, такий вигідний у минулі роки, практично вже дав усе, що міг, і нам лишається тільки шукати нових шляхів, вигук із зали, ну й чудово. Я б сказав, це перст долі, що саме тепер від нас пішов наш друг. Наш незабутній капітан Вантох з його особою була поєднана романтична, прекрасна і додам відверто трохи навіжена ідея торгівлі перлами. Я вважаю її вже закінченим етапом нашої діяльності, в ній був свій, так би мовити, екзотичний чар, але для нашої доби вона не підходила. Шановні панове, перли ніколи не можуть стати об'єктом підприємства великого масштабу, розвиненого вшир і вглиб. Для мене особисто ця історія з перлами була тільки побічною розвагою, занепокоєння в залі. Так, панове, але розвагою, що давала і вам, і мені чималі гроші. Крім того, на самому початку нашої діяльності саламандри мали якусь, сказав би я, принадність новизни, але 300 мільйонів саламандр такої принадності вже не матимуть сміх. Я сказав нові шляхи. Поки був живий мій добрий приятель капітан Вантох, годі було й думати про те, щоб надати нашому підприємству інакшого характеру, відмінного від того, що я назвав безстилем капітана Вантоха. Голос із зали – «А чому?» А тому, добродію, що добрий смак не дозволяє мені змішувати різні стилі. Стиль капітана Вантоха це був, сказав би я, стиль пригодницьких романів, стиль Джека Лондона, Джозефа Конрада та інших. Давній, екзотичний, колоніальний, майже героїчний стиль. Не заперечую, що він по своєму чарував мене, але після смерті капітана Вантоха ми не маємо права провадити далі цю авантюрну дитячу епопею. Те, що стоїть перед нами, це вже не новий розділ, а нова концепція, панове, виплід нової, принципово інакшої творчої уяви. Голос із зали, ви про це говорите, наче про роман. Так, добродію, маєте рацію. Комерція цікавить мене як митця. Без хисту, добродію, не можна придумати нічого нового. Ми повинні бути поетами, коли не хочемо, щоб світ зупинився. Оплески Бонді кланяється. Панове. Я не без жалю ставлю крапку після цього, так би мовити, вантохівського розділу. В ньому ми вичерпали те, що було дитячого і авантюрного в нас самих. Час уже закінчити цю казку про перл та курали. Сіндбат, мореплавець, помер, панове. Постає питання, що далі? Голос із зали, про це ж ми вас і питаємо. От і гаразд, добродію, візьміть, будь ласка, олівець, і записуйте 6 мільйонів. Записали помножте на 50, виходить, 300 мільйонів, так? Ще раз помножте на 50 це вже 15 мільярдів, правда? А тепер будьте ласкаві, порадьте мені, що нам робити через три роки з 15 мільярдами саламандр, як ми їх використаємо, чим прогодуємо і так далі. Голос із зали, хай собі виздихають та й квит. Звичайно, можна і так, панове, але хіба не шкода? Згадайте, що кожна саламандра являє собою певну економічну цінність, робочу силу, яка чекає, щоб її використали. Панове, шістьом мільйонам саламандр ми ще сяк так дамо раду. З трьома стами мільйонами буде важче. Але п'ятнадцять мільярдів саламандр, панове, це нам уже не під силу. Саламандр жируть товариство, ось воно як. Голос із зали. За це відповісте ви, це ви затіяли всю цю історію з саламандрами. Бонді підносить голову. А я й не скидаю з себе відповідальності, панове, я беру її всю на себе. Хто хоче, той може хоч і зараз позбутися акцій Тихоокеанського експортного товариства. За кожну акцію я готовий заплатити. Голос із зали. Скільки? Повну вартість, добродію. У залі гомін. Президія оголошує перерву на 10 хвилин. Після перерви першим просить слова Брінкелар. Він висловлює своє задоволення з приводу того, що саламандри так щедро плодяться, примножуючи майно товариства. Одначе розводити їх просто так, панове, каже він, це було б видиме безглуздя. Якщо ми самі не маємо для них відповідної праці, то чом би попросту не продати їх як робочу силу будь-кому, хто хоче розпочати якісь роботи у воді або під водою. Оплески. Прогодувати саламандру коштує кілька сантимів на день. Якщо пару їх продавати, скажімо, за 100 франків, і якщо робоча саламандра може прожити, скажімо, тільки один рік, то таке вкладення капіталу чудово оплатиться кожному підприємцеві схвальні відгуки. Гілберт відзначає, що саламандри досягають віку значно більшого, ніж один рік, яка взагалі тривалість їхнього життя ще не встигли з'ясувати. Брінкелер тоді вносить поправку в свою пропозицію. В такому разі ціна однієї пари саламандр нехай буде 300 франків, з транспортними видатками, включно. Вайсбергер запитує, а які власне роботи могли б виконувати саламандри. Директор волавка. Завдяки своїм природним інстинктам і надзвичайній технічній кмітливості, саламандри особливо придатні для спорудження гребель, дамб та шарів на мулу, очищання водних шляхів. Вони можуть укріплювати і регулювати морські береги, насипати новий суходіл і таке інше. В усіх цих випадках йдеться про роботи великого обсягу, які потребують сотень і тисяч робочих рук. Роботи такого масштабу, що й сучасна техніка не наважиться їх розпочати, коли не матиме в своєму розпорядженні надзвичайно дешевої робочої сили. Вигуки правда, чудово! Доктор Губка зауважує, що, продаючи саламандри, які очевидно зможуть плодитись і в нових власників, товариство втратить свою монополію на них. Він пропонує тільки віддавати в найми будівникам водних споруд робочі колони відповідно навчених кваліфікованих саламандр з умовою, що їхній можливий приплід ставатиме власністю товариства. Директор Волавка відзначає, що в воді неможливо стежити за мільйонами. Чи навіть мільярдами саламандр, а за їхнім приплодом і поготів, на жаль, чимало саламандр уже вкрадено для зоопарків та звіринців. Полковник Брайт. Варто було б продавати чи там віддавати в найми тільки саламандр самців, щоб вони не могли розмножуватись ніде, крім саламандрових розплідників та ферм, які є власністю товариства. Директор волавка. Ми не можемо твердити, що саламандрові ферми є власністю товариства, не можна придбати у власність чи взяти в оренду ділянки морського дна. Юридичне питання, кому насправді належать саламандри, які живуть у територіальних водах, скажімо, її величності королеви Голландії, вкрай неясне і може викликати багато суперечок, занепокоєння в залі. В більшості випадків за нами не забезпечено навіть право вилову риби. Ми закладали свої ферми на Тихоокеанських островах, по суті, нелегально панове, занепокоєння зростає. Гілберт відповідає полковникові Брайту, що ізольовані від самиць саламандри самці, як відомо з досвіду, скоро втрачають енергію і працездатність. Вони стають мляві, нерухливі, а часом і гинуть із туги. Фон Фріш питає, чи не можна призначених на продаж саламандр спершу каструвати чи стерилізувати. Гілберт, це коштувало б занадто дорого. Одне слово, ми ніяк не можемо перешкодити проданим саламандрам плодитися. Вайсбергер як член спілки захисту тварин висуває вимогу, щоб майбутня торгівля саламандрами провадилась гуманно, способами, які не вражають людських почуттів. Гілберт дякує за цю пропозицію. Звичайно, виловлювання і транспортування саламандр буде доручено тільки кваліфікованому персоналові під відповідним наглядом. Проте ніхто не може ручитись за те, як поводитимуться з саламандрами підприємці, що куплять їх. Вайсбергер заявляє, що він задоволений поясненням віце голови Гілберта. Оплески Бонді. Панове! Треба наперед відмовитись від думки, що ми зможемо й у майбутньому зберегти монополію на саламандр. На жаль, за наявним законодавством, ми не можемо їх запатентувати сміх у залі. Своє провідне становище в торгівлі саламандрами ми повинні і можемо забезпечити іншим способом. Правда, необхідна передумова для цього, інший стиль ведення справ і багато ширші масштаби, ніж досі. Вигуки слухайте. Ось на столі панове ціла пачка попередніх угод. Правління пропонує утворити новий, кількаступеневий трест під назвою Синдикат Саламандра. Членами цього синдикату, крім нашого товариства, мають стати певні великі підприємства і фінансово сильні компанії. Наприклад. Один концерн, який вироблятиме спеціальні патентові металеві інструменти для саламандр, далі хімічний і харчовий картель, який вироблятиме дешевий патентований фураж для саламандр, група транспортних компаній, яка на підставі наявного досвіду запатентує спеціальні гігієнічні резервуари для перевезення саламандр, об'єднання страхових товариств. Що візьме на себе страхування куплених тварин на випадок каліцтва чи загибелі, як під час перевезення, так і на місці роботи. І нарешті ще низка промислових підприємств і комерційних та фінансових закладів, яких ми з поважних причин поки що не назвемо. Мабуть, для вас, панове, досить буде, коли я скажу, що цей синдикат на початок матиме капітал 400 мільйонів фунтів стерлінгів, збудження в залі. Ось у цій папці, друзі, лежать угоди, які досить тільки підписати, і виникне одна з найбільших економічних організацій нашої доби. Правління товариства просить вас, панове, надати йому повноваження, потрібні для утворення цього гігантського концерну, завданням якого буде раціональне розведення і експлуатація саламандр. Оплески вигуки протесту. Панове. Я звертаю вашу увагу на всі вигоди від такого співробітництва. Синдикат саламандра буде постачати не тільки самих саламандр, а й усі знаряддя та фураж для них кукурудзу, крохмаль, воловий лій і цукор для підгодівлі мільярдів тварин. Далі він бере на себе транспорт, страхування, ветеринарний догляд і інше обслуговування. Все це за найнижчими цінами, що забезпечать нам, коли не монополію, то принаймні цілковиту перевагу над будь-яким конкурентом, що захоче торгувати саламандрами. Хайно хтось спробує, панове, довго він з нами не позмагається. Вигуки браво! Та це ще не все. Синдикат постачатиме й будівельні матеріали для підводних робіт, які виконуватимуть саламандри. А тому за ними стоятиме й важка промисловість цемент, дерево, цегла. Голос із зали. Ще хто знає, як ті саламандри працюватимуть. Панове, дванадцять тисяч саламандр уже працюють тепер у Сайгонському порту на спорудженні нових доків, рейдів і молів. Вигук, а нам ви про це не казали? Ні, не казали. Це перша спроба великого масштабу. І спроба ця, панове, виявилась напрочуд вдалою. Сьогодні вже нема ніяких сумнівів щодо майбутнього саламандр, бурхливі оплески. Але й це ще не все, панове, завдання синдикату Саламандра аж ніяк цим не вичерпуються. Синдикат буде підшукувати працю для мільйонів саламандр по всій земній кулі. Він постачатиме ідеї та плани підкорення морів. Пропагуватиме утопії грандіозні мрії, виготовлятиме проєкти нових берегів і каналів, дамб, що з'єднують континенти, цілих низок штучних островів для трансокеанських польотів, нових материків, збудованих посеред океану. У цьому майбутнє людство. Панове, чотири п'ятих поверхні земної кулі покрито морем. Хто заперечуватиме, що це забагато? Поверхню нашого світу, карту морів і суходолів треба виправити. Ми дамо світові морських робітників, панове, це вже не буде стиль капітана Вантоха. Пригодницьку казку про перли ми замінимо переможним гімном праці. Перед нами вибір або крамарювати, або творити. Та коли ми не зуміємо мислити в масштабі континентів і океанів, то занедбаємо власні можливості, тут ось говорилося, за скільки продавати пару саламандр. Я б хотів, щоб ви думали не про пари, а про мільярди саламандр, мільйони й мільйони робочих рук, про перетворення земної кори, нове створення світу, нові геологічні періоди. Нині ми можемо говорити про майбутні Атлантиди, про старі континенти, що наступатимуть на Всесвітній океан, про нові світи, які людство збудує собі само. Вибачте, панове, може це звучить для вас утопічно? Так, ми справді вступаємо в край утопії. Ми вже в ньому, друзі мої, треба тільки обмислити майбутнє саламандр із технічного боку. Голос із зали із економічного. Так, особливо з економічного. Панове, наше товариство занадто мале для того, щоб самостійно експлуатувати мільярди саламандр. Це не під силу нам ні в фінансовому відношенні, ні в політичному. Коли почне змінюватись карта морів і суходолів, цим зацікавляться й великі держави, панове. Але про це ми не говоритимемо, мене згадуватимемо тут високопоставлених діячів, які вже тепер ставляться до синдикату вельми прихильно. Прошу вас, панове, не забувати про величезну вагу тієї справи, яку ви маєте зараз вирішити своїми голосами. Бурхливі оплески, вигуки чудово, браво. Усе ж таки перед голосуванням у справі синдикату Саламандра. Довелось пообіцяти, що на акції Тихоокеанського експортного товариства цього року буде виплачено принаймні 10-відсотковий дивіденд за рахунок резервних фондів. Після цього 87% акціонерів проголосувало за і тільки 13 проти. Таким чином, висунутий правлінням проект було схвалено, синдикат Саламандра вступив у життя. З усіх боків поздоровляли Бонді. Як ви гарно говорили, пане Бонді, похвалив його старий сіді Вайсбергер. Страх як гарно, а скажіть мені, пане Бонді, як вам набігла така думка? Як? неуважливо перепитав Бонді. Сказати вам правду, пане Вайсбергер, усе це вийшло через старого Вантоха. Він так трусився за своїми саламандрами. Що б він сказав, бідолаха, якби ми покинули тих його тапа Бойс, виздихати з голоду або винищили їх? Яких тапа Бойс? Та от тих потвор, саламандр. Тепер, коли вони матимуть якусь ціну, з ними хоч поводитимуться по людському Та й взагалі, пане Вайсбергер, ці страшидла тільки для якогось фантастичного діла й годяться. Я цього не розумію, відказав пан Вайсбергер. А ви коли бачили хоч одну саламандру, пане Бонді? Бо я, власне, не знаю, що воно і таке. Скажіть, які вони з себе? Якби ж я міг, пане Вайсбергер, ви думаєте, я сам знаю, які вони? І нащо мені це знати? Чи я маю час цікавитись такими речами? Я радий, що ми хоч цей синдикат якось зліпили. Додаток. Просто Простатеве життя саламандр. Одне з улюблених занять людського розуму це уявляти собі, який вигляд матиме світ і людство колись, у далекому майбутньому, які дива техніки будуть здійснені, які соціальні проблеми розв'язані, як далеко просунуться наука та організація суспільства, і таке інше. В більшості таких утопій з великим інтересом трактується іще одна проблема як у тому кращому, передовішому. Чи принаймні технічно досконалішому світі стоятиме справа з такими споконвічними, але по давньому цікавими для всіх життєвими явищами, як статеве життя, розмноження, подружжя, родина, жіноче питання тощо. Як приклад можна навести численних авторів Поля Адана, Уелса, Олдуса Хакслі та багатьох інших. Посилаючись на ці приклади, автор вважає за свій обов'язок. Коли вже він вирішив зазирнути в майбутнє нашої земної кулі, згадати про те, як складатимуться взаємини між статями в тому прийдешньому світі саламандр. Він зробить це зараз, щоб згодом уже не вертатись до цієї теми. Статеве життя Андріаса Шейкцері в своїх головних рисах звичайно відповідає процесові розмноження інших хвостатих амфібій йому невідома копуляція у властивому розумінні слова. Самиця відкладає ікру в кілька етапів, запліднені ікринки розвиваються в воді, перетворюючись на поголовків і так далі. Про це можна прочитати в першому ліпшому підручнику зоології. Згадаємо лише про деякі особливості, відзначені з цього боку, в Андріаса Шейхцері. Як пише Больте, на початку квітня самці починають горнутися до самець. Під час кожного нерестового періоду самець, як правило, держиться однієї самиці і кілька днів не віддаляється від неї і на крок. Весь цей час він нічого не їсть, зате самиця виявляє велику пожадливість. Самець ганяється за нею у воді, намагаючись притулитися головою до її голови. Коли це йому вдається, він трохи висовує свою морду вперед, очевидно, щоб перешкодити самиці втікати. І застигає, так, дотикаючись самими головами, тоді як їхні тіла утворюють кут приблизно 30 градусів, обидві тварини нерухомо зависають поряд. Час від часу самець починає звиватися так сильно, що боком штовхає самицю вбік, тоді знов застигає, широко розставивши лапи і тулячись тільки мордою до голови своєї обраниці, яка тим часом байдуже пожирає все, що трапиться їй. Цей, коли можна так висловитись, поцілунок, триває кілька днів. Інколи самиця, погнавшись за поживою, відривається від самця, і тоді він женеться за нею, видимо, вкрай роздратований чи навіть розлючений. Нарешті самиця полишає опір, більше не тікає, і обидві саламандри застигають у воді нерухомо, наче дві чорні щеплені поліняки. Тоді по тілі самця пробігають конвульсії, і він випускає у воду велику кількість липкуватого молочка. Зразу по тому він відпливає геть і забивається між каміння, знеможений до краю. В такий час йому можна відрізати лапу або хвіст, і він не боронитиметься. Саме якусь часинку ще лишається заціпенілою і нерухомою, потім, вигнувшись, Починає випускати з клоаки шнур укритих слизом ікринок. Часом вона при цьому допомагає собі задніми лапами, як роблять жаби. Ікринок, звичайно, буває 40-50, і вони висять на тілі самиці клубком. З ними вона пливе в безпечніше місце і там приліплює її до водоростей чи просто до каміння. Через 10 днів самиця відкладає другу порцію ікринок – 2-3 десятки хоч за цей час вона не зустрічалася з самцем. Очевидно, ця ікра була запліднена прямо в клоаці. Як правило, ще через 7-8 днів відкладається третя, потім четверта порція з 15-20 кринок, так само запліднених. Минає від 1 до 3 тижнів, із них виплоджуються швидкі поголовки з гілястими зябрами. Недовше як за рік із цих пуголовків виростають дозрілі саламандри, здатні до розмноження. Інші спостереження зробила міс Бланш Кістемакерс над двома самицями і одним самцем Андріаса Шейхцері, утримуваними в неволі. В період нересту самець горнувся тільки до однієї самиці і поводився з нею досить брутально. Коли вона втікала, він сильно бив їх хвостом. Йому не подобалось, коли вона їла, і він відпихав її від їжі. Очевидно було, що він хоче цілком заволодіти її увагою. Він просто тероризував її, а, випустивши молочко, кинувся на другу самицю і хотів її жерти. Довелось забрати його з басейну і помістити окремо. Проте й друга самиця відклала запліднену ікру загалом 63 кринки. Як відзначила міські Стемакерс, у всіх трьох тварин краї клоаки в той час були дуже набряклі. Отже, пише стемакерс, треба гадати, що запліднення в Андріаса відбувається не шляхом копуляції і не виливання молочка на якру, а за допомогою особливого фактора, який можна назвати статевим середовищем. Як видно, для того щоб ікра була запліднена, нема потреби й у тимчасовому зближенні самиці з самцем. Ця думка підказала молодій дослідниці дальші цікаві досліди вона помістила самця й самиць окремо. А коли надійшов час нересту, вичавила з самця молочко і вилила в басейн із самицями. Після цього вони почали відкладати запліднену ікру. В дальших експериментах міс Кістемакерс профільтрувала молочко і вилила в басейн із самицями фільтрат, позбавлений сперматозоїдів, прозору слабокислотну рідину. Самиці й після цього відклали ікру кожна близько півсотні ікринок. Більшість яких була запліднена і розвинулась у нормальних поголовків. Саме це й привело міз Кістемакерс до важливого уявлення про статеве середовище, що становить самостійний перехідний ступінь між партеногенезом і розмноженням статевим. Запліднення ікри відбувається просто завдяки зміні хімічної реакції середовища, незначному підкисленню, якого досі не пощастило відтворити штучно. І ця зміна якимось чином пов'язана зі статевою функцією самців. Але сама ця функція, по суті, зайва, те, що самець зближується з самицею, є, очевидно, пережитком давнішнього еволюційного етапу, коли запліднення у Андріаса відбувалось так само, як і в інших земноводних. Це зближення, як слушно зауважує міс Кістемакерс, є, власне, якоюсь спадковою ілюзією батьківства. Насправді, самець є зовсім не батьком пуголовків, а тільки певним, по суті, цілком безособовим хімічним фактором статевого середовища, яке і являє собою справжнього заплідника. І якби помістити до одного басейну 100 пар андріасів шейхцері, це мало б такий вигляд, наче там відбувається 100 індивідуальних актів розмноження. Насправді це один акт колективна сексуалізація даного середовища, або, точніше кажучи, Певне підкислення води, на яке достигла ікра Андріаса автоматично реагує розвитком у пуголовки. Відтворіть цей невідомий кислотний чинник штучно, і самці будуть непотрібні. Таким чином, статеве життя дивовижного Андріаса постає перед нами як велика ілюзія його еротичні жага, його парування, його статева тиранія, його короткочасна вірність, його незграбна й повільна насолода. Це все власне зайві, віджилі, майже символічні дії, які супроводять, чи так би мовити, оздоблюють безособову функцію самця створення сексуального середовища заплідника. Дивна байдужість, із якої самиці сприймають оте безцільне, несамовите особисте залицяння самців, видимо свідчить про те, що вони інстинктивно відчувають у ньому чисто формальну церемонію. Або вступ до справжнього шлюбного акту, в якому вони самиці статево поєднуються з середовищем заплідником. Ми б сказали, що самиця ясніше розуміє цей стан речей і сприймає його тверезіше, без еротичних ілюзій. Ці досліди доповнив цікавими експериментами учений абат Бонтемпелі Він розмолов висушене молочко Андріаса і всипав у басейн із самицями. Вони тоді почали відкладати запліднену ікру. Такий самий результат одержав він, висушивши і розмоловши статеві органи самця, а також тоді, коли вимочив їх у спирті або виварив і вилив екстракт у басейн із самицями. Так само скінчився дослід, коли абат скористався екстрактом з гіпофіза і навіть виділеннями шкірних залоз самця, добутими в період нересту. В усіх цих випадках самиці спочатку ніяк не реагували на ті домішки і лише згодом перестали ганятись за поживою, позастигали нерухомо ба навіть заціпеніло у воді, а через кілька годин почали вивергати себе слизуваті ікринки завбільшки з квасолину. У цьому зв'язку треба згадати також дивний обряд так званого танку саламандр. Ми маємо на увазі зовсім не саламандр данс, який увійшов у ті часи в моду. Особливо в вищих сферах суспільства, і про який єпископ Хайрем сказав, що це найнепристойніший з усіх танців, про які він будь-коли чув, ось у чому полягає той танок. Вечорами, при повному місяці, не в пору нересту, саламандри, самі лиш самці, виходять на берег, сідають колом і починають крутити верхньою половиною тулуба, виконуючи нею свої рідні хвилясті рухи. Такі рухи взагалі характерні для цих гігантських саламандр. але під час танку самці віддаються їм шалено, пристрасно, до знеможення, так як на сході танцюють дервіші. Декотрі вчені вбачали в цьому несамовитому крутінні і тупцянні якусь подобу релігійного обряду, культу місяця, інші, навпаки, вважали його за танець еротичний по своїй суті і пояснювали його саме тими особливостями процесу розмноження. Про які ми говорили вище. Ми сказали, що в Андріаса Шейхцері справжнім заплідником є так зване сексуальне середовище як масовий знеособлений посередник між самцями і самицями. Було також сказано, що самиці приймають ці знеособлені статеві взаємини значно реалістичніше й природніше, ніж самці, які, очевидно, через характерну для них інстинктивну пиху та войовничість. Хочуть зберегти принаймні ілюзію сексуального тріумфу, а тому прикидаються палкими залицяльниками і володарями в подружжі. Це одна з найбільших еротичних ілюзій, своєрідно коригована якраз тими танками, тими великими святами самців, які ймовірно являють собою інстинктивні зусилля усвідомити себе як колектив самців. Цей масовий танок. Можна припустити, переборює безглузду атавістичну ілюзію статевого індивідуалізму самців. Це розгойдене, сп'яніле, ошаліле коло є не що інше, як масовий самець, колективний жених, великий заплідник, який виконує свій урочистий шлюбний танець і віддається великому весільному обрядові, з якого дивним чином виключено самець. Що тим часом байдуже плямкають, пожираючи спійнану рибинку чи каракатицю. Славнозвісний Чарльз Пауел, який назвав це Саламандрове свято танцем самцівського начала, пише далі І чи не видно в цих спільних самцівських обрядах самого кореня і джерела дивовижного колективізму саламандр? Згадаємо, що справжні суспільства у тварин ми знаходимо тільки там, де життя і розвиток виду ґрунтуються не на подружній парі. У бджіл, мурашок і термітів. Принцип бджолиного суспільства можна виразити словами Я материнський вулик, а принцип суспільства саламандр виражається зовсім інакше ми самцівське начало. Тільки всі самці в сукупності, які в дану хвилину мало не з усіх пор виділяють плідне статеве середовище, є тим великим самцем, який проникає влона самець і щедро примножує життя. Їхнє батьківство колективне, а тому вся їхня природа колективна і виявляється в спільних діях, тоді як самиці, відклавши ікру, аж до наступної весни живуть більш чи менш відособлено і усамітнено. Тільки самці становлять громаду, тільки самці виконують спільні завдання. В жодного зоологічного виду самиці не відіграють такої другорядної ролі, як у Андріасів Шейхцері, вони не допущені до суспільних функцій. Та й не виявляють до них ані найменшого інтересу. Їхня година настане, коли самцівське начало наситить їхнє середовище кислотністю. Навряд чи приступною для хімічного аналізу, але такою інтенсивною біологічно, що вона справляє свою дію, навіть будучи безмежно розріджена морською водою. Виходить, ніби сам океан стає самцем, що запліднює на своїх берегах мільйони зародків, незважаючи на всю півнячу пиху самців. Провадить Чарльз Пауел. у більшості зоологічних видів природа віддала перевагу в житті скоріш самицям, самці живуть задля власної насолоди та задля того, щоб убивати вони пихаті, гонористі індивідууми, тоді як самиці представляють самий вид у всій його силі і тривких якостях. У Андріасам і почасти у людини становище принципово інакше. Завдяки утворенню самцівської спільності та виробленню солідарності самець набуває видимої біологічної переваги і визначає розвиток виду значно більшою мірою, ніж самиця. Мабуть, саме через цей виразно самцівський напрям розвитку в Андріаса так інтенсивно реалізуються технічні, тобто чисто чоловічі здібності. Андріас природжений технік зі схильністю до масових робіт. Ці вторинні чоловічі статеві ознаки технічна обдарованість і здатність до організації розвиваються в нього просто на наших очах так швидко і успішно, що довелося б говорити про чудо природи, коли б ми не знали, яким могутнім життєвим чинником є саме статеві детермінанти. Андріас Шейхцері, анімалфабер, і він, можливо, в дуже недалекому майбутньому перевершить технічну і саму людину. І все це лише завдяки тому природному фактові, що він зумів створити чисто самцівське суспільство. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.